Вже другий тиждень восьмикласниця із Севастополя Маргарита Склярова навчається у другій рівненській школі. Дівчина каже, у перший же день в неї з'явились тут хороші приятелі. Нині Маргарита наздоганяє згаяне, продовжує вивчати іноземні мови та намагається опанувати українську. Я вже привикла, але от по термінології, по некоторим предметам я затрудняюсь, але в принципі я вже привикла. У цій же школі у четвертому класі навчається брат дівчини Артем. Маргарита розповідає, у нього вже з'явилися спільні інтереси з однокласниками. Він одразу прийшов, сказав, да, у мене багато ребят. Він розказував мені, що він там зружився з парою мальчиками, що він вместе пішов на футбол. Вот, поэтому, ну, він активен, поэтому йому в любой среде буде хорошо. Процес адаптації в новому колективі проходить нормально, розповідає класний керівник. Однокласники намагаються Маргариті у всьому допомогти. Діти досить гарно її прийняли у класі, доброзичливо. Навіть сперечалися, хто з нею буде разом сидіти за однією партою. Ось до неї особливу увагу хлопчики проявили, тому що у нас хлопців мало, дівчат багато, є з кого вибирати. Коли сім'я Склярових звернулась до керівництва школи з проханням зарахувати дітей на навчання, то навіть всіх необхідних документів не було. Батьки надали лише свої паспорти та свідоцтва про народження дітей. Батьки цих дітей нам самостійно надали документи через 2 тижні. Але на початку, на першій стадії, діти були зараховані без документів. Ну, правда, в них було свідоцтво про народження. В управлінні освіти кажуть, нині діє лист профільного міністерства про спрощену систему зарахування до навчальних закладів біженців з Криму. Тому спочатку навчання, а вже потім до оформлення документів. Якщо учень з якихось причин не має, скажімо, документа про попередній рівень освіти, то складається комісія, яка встановлює цей рівень освіти. Тобто діти зараховуються, незважаючи на відсутність тих чи інших документів. Маргарита каже, її сім'я не будує особливих планів на майбутнє. Одне знають точно – хочуть жити в Україні. А Маргарита тим часом сумлінно опановує українську мову, планує відвідувати гурток танців та хоче краще познайомитися з містом. Алла Сищук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».